Звання «Почесний громадянин міста Чернігова» хочуть присвоїти Андрію Бакірову, художньому керівнику, головному режисеру обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка. Таке рішення розглянули на позачерговому засіданні виконавчого комітету міської ради. Андрій Бакіров працював в театрі артистом драми, пізніше актором у обласному театрі для дітей та молоді. Здійснив постановки близько 20 різножанрових вистав. У 2010 році Андрій Рінатович був запрошений назад в Чернігівський театр як головний режисер, художній керівник колективу. І почався такий, знаєте, ренесанс, творче відновлення саме творчого складу театру як творчої одиниці. За останні роки Андрій Бакіров здійснив постановку низки вистав, багато з яких стали переможцями і лауреатами престижних театрально-мистецьких конкурсів і фестивалів. Рішення про присвоєння почесного звання мають затвердити депутати на сесії.